Встановлені модулі центру зводять основу даху. Такий вигляд нині має майбутній «Дія-центр». Площа одноповерхової модульної будівлі – 300 квадратних метрів. Буде там облаштовано і повністю обставлено, скажімо так, мебльовано і забезпечено сучасним технічним обладнанням, архтехнікою, 15 робочих місць для працівників ЦНАПу цього. Попередньо зможуть записатися, скажімо так, щоб не чекати в черзі. Також буде облаштовано 2 робочих місця для фахівців, які будуть надавати паспортні послуги, тому що зараз у нас у зв'язку з близькістю до кордону не працює і фактично ліквідовано сектор міграційної служби. А тут буде 2 робочих місця, тому люди всі ці послуги можуть отримати тут, а не їздити у сусідні громади до Городнічі, Корюківки. В приміщенні модульного дія-центру буде конференц-зала, приймальня, а приміщення облаштують для обслуговування людей з інвалідністю. Будують приміщення в рамках програми ІГЕП, що фінансується Швейцарією. На це передбачено 13 мільйонів гривень, розповідає Володимир Карпенко. Сьогодні місцевий ЦНАП, що надає 241 послугу населенню, розміщений в 100-річній будівлі. Одразу після будівництва він переїде надавати послуги у дія-центр. Там поновлять надання послуг з отримання паспортів громадянина України, каже керівниця Центру надання адміністративних послуг Лілія Терещенко. З 1 листопада припинив свою роботу і відділ Державної міграційної служби, так як відбулася адміністративно-територіальна реформа. І тому так сталося, що ці відділи перейшли лише на районний рівень, і в громадах наразі нема. Тобто у нас така є можливість, тут ви вже бачили, будується в нас дія-центр, і нам надає програма ЄГАП 2 паспортні станції, ми зможемо оформлювати паспорти безпосередньо в громаді. З південного боку будуть встановлені сонячні панелі, десь, можливо, до 30 кВт, вони зможуть закумулювати сонячної енергії, і на випадок відключень фактично можуть автономно далі продовжуватися безперервне надання послуг. Термін експлуатації модульного дія-центру складає 20 років. Паспорт отримати цьому молодому чоловіку, йому треба їхати в Корюківку. Загранпаспорт – те ж саме. Просто у нас закрився паспортний стіл, і тепер ось така картинка. Я думаю, вони там все в одному місці зроблять, це буде дуже удобно. Таким, як я, що я не в телефонах, в цих гаджетах взагалі не тямлю нічого, так мені потрібно. А таким уже, що на крутих телефонах пользуються, таким, мабуть, не потрібен. Я так думаю, що він зараз не потрібен. Зараз треба всі сили кидати, тільки щоб побити рашистів. У мене син помер, прийшов із АТО. Онук зараз воює. Так хочеться вже миру, хочеться, щоб мій онук явився додому живий. На що воно це все строїть, поки вони тут воюють? Лучше після війни тоді б усіми силами все б строїлося б і робилося б. Я думаю, так. Завершити роботи з будівництва дія-центру планують до 30 грудня 2023 року. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.